Як, до речі, бойовий дух у ваших? Бойовий дух високий, всі чекають якнайшвидшої перемоги, а разом з тим чудово розуміємо, що після перемоги буде ще більше роботи, тому що дуже багато хлопців повернеться із фізичними травмами і буде емоційне навантаження. Якби тут ніхто не розслабляється, там буквально день-два на святкування перемоги і далі буде багато роботи, те ж саме, багато хлопців повернуться з ампутаціями, втрачені кінцівки, треба буде займатися питаннями догляду за ними, реабілітації, тому що, на жаль, поки державна машина в цьому плані просідає дуже так крепко і витягується багато чого завдяки волонтерам або розтягується в часі вирішення якихось питань хлопців там з інвалідністю або з ампутаціями, тому що дуже неповоротлива державна система в цьому плані, але ми ще не маємо допустити такої ситуації, як була після Другої світової війни, коли фронтовики повернулися, а потім їх просто почали там з глаз долой прибирати, щоб вони там не маячили і не псували радянській владі свято. У нас зовсім інша ментальність і філософія. Ми маємо навпаки всіх хлопців по максимуму повернути до повноцінного життя, забезпечивши їх там протезами, засобами догляду. Я ж кажу, що просто це один із напрямків моєї діяльності, так званий, там підтримка і патронатний супровід. І ми бачимо, як і у нас в Запоріжжі з'являються хлопці, за якими потрібен постійний догляд, а елементарно немає жодної державної програми тих же самих сиділок, догляду медичного вдома. Їм доводиться за свої гроші наймати якихось доглядальниць собі, а це мінімум там 15-20 тисяч гривень на місяць. А у них пенсія по військовій інвалідності там заледве 15 тисяч сягає. Треба різні протипролежневі матраси, там ті ж самі ходунки, милиці. З ходунками, милицями проблем немає, от з іншим це дуже велика проблема. А є хлопці, наприклад, у яких або родичі залишилися інваліди, які не можуть за ними повноцінно доглядати, або є хлопці, які сироти, у них нікого немає. Тут, я ж кажу, роботи ще в цьому плані дуже-дуже багато, так що розслаблятися рано, тут вже треба сідати і дивитися. Добре, що там реформу оцих от ВЛК і МСЕКів роблять, це дуже добре, але ВЛК і МСЕКи видають бумажки, на підставі яких потім треба проводити реабілітацію, а треба ж продумувати і систему реабілітації, розумієте? Я просто про це кажу, бо мені болить, я бачив хлопців. Та я розумію, а ваше командування якось зверталося вище, бо я теж розумію, що це бюрократія страшна і проблеми у хлопців, починаючи від того, як там документи оформити, це складно, це дуже, в військкоматах і всюди. Ви через вище командування ваше зверталося туди, нагору, що вони говорять? Дивіться, я можу відповідати тільки за свої дії. Тут по Запоріжжю ми періодично об'їжджаємо медичні заклади, дізнаємося, спілкуємося, які є можливості реабілітації, підтримки здоров'я хлопців. Там підключаємо і місцеві органи влади, і органи там державної влади. Працюємо на вищому рівні, там же ж є люди, які за це все відповідають, хай вони ухвалюють якісь системні державні рішення для того, щоб була вся ця підтримка, тому що зараз, зрозумійте, все дуже просто, війна артилерії, це що? Це втрачені кінцівки, це контузії, які потім можуть аукнутися в цивільному житті, ті ж самі ПТСРи, потрібна програма психологічної реабілітації, яка наразі, м'яко кажучи, мало працює і з низькою ефективністю. Просто, щоб ми не повторили афганський синдром, у нас є в підрозділі хлопці, і я спілкувався з хлопцями, які були в Афганістані, які потім прийшли звідти. Вони мені просто розклали по роках, що де коли починає проявлятися, у кого що де коли стріляє. І вони кажуть, що хлопці, ви дивіться, вже зараз не повторюйте наші помилки і працюйте, тому що, це проблема дуже серйозна, та сама медицина, і з нею треба працювати і вже готуватися якусь систему, щоб потім у нас просто не накрила хвиля нехороших подій після нашої перемоги.